Сумський ЦНАП плідно працює на міжнародному ринку. Завдяки проєкту від ООН, головна мета якого – розширення можливостей громад в Україні, адміністрацією закладу було отримано 60 зчитувачів ID-карток, а також мобільну валізку, яка надасть змогу користуватися послугами людям з обмеженими можливостями. В результаті співпраці з міжнародним проєктом «Просто», який фінансується урядом Швеції, була отримана комп'ютерна техніка, а також ще одна мобільна валізка. Але найбільшу допомогу заклад отримав від проєкту американської компанії Chemonix International Inc. «Партнерство за сильну Україну». Цей проєкт нам надав дуже таку потужну допомогу. Це і устаткування для сховища, це і столи, і стільці. Потім ми отримали безпосередньо монітори для електронної черги, 5 моніторів, і роутери, і обігрівачі, подовжувачі, переносний пандус. Крім того, отримали обладнання для облаштування кімнати матері і дитини. Це і сушарка, це і пеленальний столик. Отримали дивани для нашого фронт-офісу, це мається на увазі у залі очікування, для того, щоб наші клієнти, які звертаються до нас, комфортно себе почували, мали можливість присісти обов'язково, поки чекають своєї черги для вирішення своїх питань. Ми отримали меблі для наших працівників, замінили повністю на першому поверсі крісла для наших спеціалістів і стільчики розташували так, щоб не менше, ніж 2 стільчики біля кожного спеціаліста знаходилося. Тому ці використовуються вже. Отримали столи, шафи для паперів, шафи для одягу, теж для наших працівників. Ну і отримали ще 2 великих потужних генератори, які, не дай Боже, ну нехай будуть, але вони будуть використовуватися у випадках відключення електропостачання. Центр надання адміністративних послуг щотижня надає до 10 тисяч послуг, серед яких є нові. Ми запровадили такі 2 нові послуги про пошкоджене майно, про внесення повідомлень, інформації повідомлення про пошкоджене майно. Плюс ми працюємо із нашою комісією, створеною при виконавчому комітеті, яка обстежує, складає акти, і наш спеціаліст носить безпосередньо в реєстр є відновлення цю інформацію для того, щоб в подальшому мешканці пошкодженого майна мали можливість отримати компенсацію. Працівники центру розповідають, враження від нового обладнання виключно позитивні. Оскільки попередня техніка, на якій ми працювали, вона була вже і морально, і технічно застаріла, дане комп'ютерне забезпечення дозволяє дуже швидко проводити всі необхідні реєстраційні дії, друкувати документи, проводити пошуки у відповідних реєстрах, оскільки має більшу оперативну пам'ять, швидкість реагування на запити. І взагалі відповідає сучасним вимогам щодо комп'ютерної техніки. Після російської атаки на навчальний заклад 30 липня було створено міський штаб по прийому громадян, постраждалих внаслідок російської агресії, який базується в 22-й школі. Саме там перший іспит здає мобільна валізка від проєкту «Просто». Цей мобільний офіс надає можливість надавати, в принципі ж, такі самі адміністративні послуги, як в нашому головному офісі. Ми допомагаємо людям вносити заяви та повідомлення в єВідновлення. Також ми вносимо реєстр їхнє нерухоме майно в Державний реєстр речових прав. На майбутнє адміністрацією Сумського ЦНАПу планується створення кімнати дитини та матері, яка дасть змогу надавати допомогу малечі прямо в центрі. А також створення кабінету в сховищі, щоб процес надання послуг йшов безперервно, навіть під час повітряних тривог.